Тереза Сіанціоло приїхала до нашого міста із США. Виховання та навчання дітей із синдромом Дауна хвилюють її не тільки як фахівця-психолога. Ми з чоловіком 6 років тому усиновили 2 дітей. Це двійнята з України з синдромом Дауна. Їх мама віддала в дитячий будинок, адже відчувала і розуміла, що вона не зможе їх виростити, не зможе їх виховувати. І тому я захотіла повернутися знов сюди, щоб дати таким батькам допомогу. Провідний фахівець із нейропсихології переконана, її задача і як мами, і як спеціаліста – підготувати дітей до навчання у звичайній школі. Як це зробити? Готова ділитися з усіма, кого хвилює ця тема. Стверджує, все починається з родини, тож треба працювати з батьками. І найперше – дати їм віру у власні сили. В Україні понад 100 тисяч дітей, які знаходяться в дитячих будинках, проте у дітей є батьки. І головне завдання, щоб ці батьки не віддавали їх в дитячі будинки, щоб вони знали, що у них є ресурси, у них є допомога. Це допоможе їм виховувати, ростити цих дітей, а не віддавати в будинки. Поради батькам не опускати руки і розуміти, що освіта для особливих дітей цілком реальна. З таким погоджуються представники громадської організації, що об'єднує батьків сонячних дітей. Існують ще дуже багато стереотипів про те, що такі діти не можуть навчитися, не можуть себе самообслуговувати, вони не можуть працювати, вони не можуть самостійно проживати окремо від батьків чи без супроводу. Найголовніше з самого початку – це сприйняти ситуацію. І, звичайно, це кропітка робота, треба займатися кожного дня. Криворізькі педагоги та медики впевнені, нові методики, в тому числі міжнародний досвід, допоможуть інтеграції дітей в освітній процес. Динаміка позитивна є, проте ви розумієте, що суспільство воно потребує часу для того, щоб послуга освітня та ставлення до дітей було сталим та позитивним. Олександр Карамушка, Микола Замковий. Цей день.